Що стосується по внутрішньому туризму, в нас дуже змінився внутрішній турист у Львові. Ми це спостерігаємо, починаючи з травня місяця. Дуже цікава зміна. Молоді люди віком від 22 і вверх, 35 років, з цікавими пропозиціями. Вони не є дуже платоспроможні, але їх є багато. І Львів дуже сильно виграв за рахунок кількості хостелів. Тому що дешеве проживання – 80-100 гривень дозволило просто цими людьми накачати достатньо велике місто, а вони вже економлячи на житлі, вони відповідно частину цих грошей конвертують вже відповідно залишаючи в самому місті. Що стосується західних іноземців, кажу, там падіння таке найбільш відчутне, а білоруси просто їм віддали наказ і вони не їдуть, от і все. Я перепрошую, є ще один наслідок військових дій. У Львові, на мій погляд, не збільшилися потоки туристів, а збільшилися просто люди, які приїхали до Львова. Дуже багато людей з Донецька, ну взагалі з Донбаса, дуже багато людей, які просто приїжджають сюди на досить такий довгий час проживання, вони знімають квартиру. Їх назвати туристами дуже важко. Це майже 3,5 тисячі зараз офіційно. Я думаю, що значно більше. Я не виключаю, що на порядок більше. Просто це не зареєстровані біженці, це заможні люди, які сіли на машини, взяли валізи і просто приїхали до Львова жити або пережити от ту ситуацію, яка є. І за рахунок цього ми отримуємо більше там споживачів, більше клієнтів, більше людей, які є в місті. Буквально 20 секунд. Ще одна цікава тенденція. Небагато, але за останній час я спостерігаю, як компанії, які ще мають гроші на корпоративні якісь перенавчання, всі з Криму перейшли до Львова. Тобто от в останній час це дуже цікава тенденція. Ті, хто традиційно в травні їздив там, чи в квітні їздив в Крим, вони всі в травні і в квітні вони були у Львові, в них вже були заплановані бюджети, і вони пішли або до Львова, або на Закарпаття.